Контрацептиви, недопитий алкоголь, шприци – це тільки маленька частина того, що можна знайти на підлозі в квартирі номер 1 по вулиці Росфигівська, 26. Колись дільниця міліції, нині ж прихисток для безхатьків та наркоманів. Так сьогодні виглядає одна з квартир, яка розташована в мікрорайоні Росфигово, що в Мукачеві. Туди заходять, хто кальнуться йде, діти, підростки туди бігають. То страшно, що там робиться. Місцеві кажуть, зараз квартиру можна назвати не як інакше, як прохідний двір. Виганяти звідси підозрілих людей та викликати поліцію вже втомилися. Збираються підростки, там, якщо не гони двері відкрити через окно, шум, гам. Світла не є коло до ліфта, не витко відкрити двері, боїшся, бо матом, мат на перемат. Мітрово є, а в очі стає. І вогінь там кладуть. Було таке, що вечором дочка з роботи приходить у 11 годин, каже, цілий під'їзд у дому. Уже кілька років минуло, як тут була міліцейська дільниця. Зараз же цю квартиру облюбували усі, кому не лінь. Знаходиться вона на балансі міської ради, куди й зверталися обурені люди. Проте кажуть, на їхні звернення та запити реакції жодної. Навіть формальної відписки не отримали, не кажучи вже про якісь реальні дії, аби припинити цей жах. Уже багато років, як нас турбує. Це перша квартира, які розбиті вікна, рішотки, ходять сюди бомжі, наркомани, підлітки з неблагополучної сім'ї. По запрошлому році мерзли труби, приходили ЖЕК, розігрівали лампами, щоб була вода холодна. А з міськради нам нічого не відповіли. А писали звернення? Писали звернення туди і туди, у дві інстанції писали. Ми у поліцію писали і в міську раду писали, але звідти відповіді не одержали. А й зрослі заходять, і я шприц була знайшла, мусор несла та забрала була. Письмо от прислали і все. Я і підписи ходила, збирала по всіх квартирах, все. От сама носила все це, ну видите, як-то. Жителі будинку сподіваються, що якщо при особистих зверненнях до міської ради їх не почули, то принаймні вийде це зробити через екран телевізора. Просять міських чиновників та правоохоронців належно виконувати свої обов'язки. І мають сподівання, що на цей прихисток наркоманів нарешті звернуть увагу.